Допомагають нашим захисникам в тилу. ОСББ Дніпра та кооперативи активно плетуть маскувальні сітки та створюють окопні свічки. Виготовляють за замовленням наших хлопців та дівчат з передку. До доброї справи долучаються як дорослі, так і діти. Все, аби наближати нашу перемогу. Як кипить робота, розкажемо у наступному сюжеті. Злеті 10 років, але дівчинка вже активно волонтерить. Разом з мамою вони в одному з ОСББ Дніпра допомагають нашим захисникам. Дівчинка майже щодня у вільний від школи час бере в руки стрічки та плете маскувальні сітки. Згадує, навчилася швидко. Мама прочитала в одному чаті ОСББ запрошення, і в той день ми пішли на сітки в перший раз. Це був день вишиванки. І нам тут сподобалося, ми вирішили сюди ходити більше, більше і більше, і так почали ходити майже кожен день. Каже, знає, яку важливу справу робить, тому намагається все робити чітко. А до кожного замовлення малює ще й малюнки на підтримку захисникам. Це залежить від сезону, від замовлення. Якщо, наприклад, це рання осінь, то додаємо трохи помаранчевого, жовтого, але основний колір зараз зелений. Це допомагає нашим воїнам прикриватися, це дуже важливо. А у швидкої роботи сплетіння сіток є один секрет. А це станок, який ми зробили власноруч і нарізаємо тканину на стрічки. Окрім маскувальних сіток, виготовляють і окопні свічки. Ініціаторкою цієї справи стала мама Злати, пані Ольга. Каже, побачила в інтернеті, як правильно їх виготовляти, і загорілася. Отже, свічки – процес нескладний. У нас є сировина, це парафін, який нам приносять небайдужі містяни. Це можуть бути свічки, парафін, якісь огарки, залишки з днів народжень, тортики, циферки і так далі. Спочатку свічка виглядає ось так. Це її напівфабрикат. Тут у нас є парафін, який розтоплюється на плитці, і потім з кранику ми наливаємо в парафін і отримаємо ось таку свічечку. Такий штаб розгорнули в підвалі одного з будинків на початку повномасштабного вторгнення. Голова ОСББ зазначає, спочатку щодня приходило допомагати до сотні людей. Зараз людей менше, але вони активно приносять свої матеріали. Ріжуть стрічки, плетуть сітки і роблять свічки. Я взагалі плету сітки з 14-го року, по очках Дніпра. І так як у мене був вже досвід, то вирішили одразу ж, тільки почалась війна, одразу почали тут оформляти приміщення, щоб можна було дівчатам приходити і плести. На сьогодні сплетено 16 квадратних кілометрів сіток і 12 тисяч свічок вже передали хлопцям на передову. У департаменті з питань самоорганізації населення міськради зазначили, що таких ОСББ, які допомагають нашим захисникам, багато. А якщо ми кажемо спочатку повномасштабного вторгнення, то в нас було по різних районах таких невеличких центрів більше 50. Зараз працює близько 4-5 таких масштабних центрів, які на постійному режимі допомагають. Наразі волонтери потребують матеріалів для плетіння сіток та виготовлення свічок, а захисникам необхідна їхня підтримка. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».